І продовжимо наш ефір розмовою наживо з нашою наступною гостею. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. І почнемо з новинки. ЄСТОК – новий медичний цифровий проєкт. Розкажіть нам, що це за проєкт, його головна задача, його функція. Ну, насправді не секрет ні для кого, що Україна знаходиться на передовій цифровізації, і безперечно, що медицина тут не є виключенням. І мені дуже приємно, що з початку 2023 року ми маємо вже перші цифрові результати, власне, впровадження пілоту системи ЄСТОК. Це є система управління запасами лікарських засобів, медичних виробів. Фактично про її впровадження в медицині говорили щонайменше 5 років. І приємно, що зараз ми маємо вже перший результат, це саме пілот цієї системи. Впроваджено 2 модулі, це є модуль управління користувачами і модуль збору потреб. Якщо ми говоримо, для чого потрібна ця система, то фактично вона буде в автоматизованому режимі відслідковувати весь шлях лікарського препарату. Фактично від того моменту, коли виникла потреба в такому препараті, до моменту його закупівлі, поставки і використання в медичних закладах, в тому числі і утилізації, і збору залишків тощо. Якщо говорити, в чому буде цінність системи для пацієнтів, то фактично після впровадження усіх модулів системи ми говоримо, що в режимі реального часу кожен пацієнт зможе відстежити, де в якому закладі є необхідний препарат через відповідні інструменти і дашборди. А як зміниться робота медичних закладів, підключених до системи? Ну, фактично, для медичних закладів це є спрощення процесів, тому що, власне, подача потреби для закупівель препаратів буде автоматизована і не потрібно буде вже заповнювати ні паперові форми, ні Excel-таблиці, тому що, власне, через ці електронні рішення заклади зможуть і подавати потребу, і так само обліковувати свої залишки для того, щоб і на централізованому рівні ми бачили і могли управляти більш якісно цими процесами. Ви вже сказали, що пацієнт легко зможе теж знайти, от на цьому зупиніться, будь ласка, для людей, щоб більш докладно. Так, коли ми впровадимо усі модулі, починаючи від збору потреби до закупівель, в тому числі і за державні, і за місцеві бюджети, і за кошти міжнародних партнерів, і модулі обліку залишків, ми говоримо, що будуть публічні дашборди, і будь-яка людина зможе зайти і подивитися, де, наприклад, в найближчому закладі охорони здоров'я є необхідний препарат. Тому що зараз ми часто знаємо, що люди потребують в тому числі і безкоштовних ліків, і інколи ця інформація є розрізнена і не зібрана в одному місці. Якраз ця система допоможе, щоб була єдина точка входу, і люба людина змогла зайти і подивитися, де потрібні ліки чи медичні вироби знаходяться, і в якій кількості є в залишку в тому чи іншому закладі. Чи передбачали ви, коли створювали цей проект, енергетичні реалії, нові енергетичні реалії, коли просто об'єкт може бути без незаживлений? От як це впливатиме, наприклад, і так само на електронні рецепти, наприклад, доступні ліки? Безперечно, це зараз наші реалії життя. Ми розуміємо, що є перебої з енергоживленням тощо, але також розуміємо, що ми забезпечуємо наші заклади охорони здоров'я і альтернативними можливостями. Наприклад, лише за останні кілька місяців в заклади поставлено було 1092 портали Starlink для того, щоб можна було підключатись до інтернету. Безперечно, це також є поставка і генераторів, і для забезпечення безперебійної роботи. Але завжди на час воєнного стану є певні виключення. Наприклад, коли ми говоримо про рецепти, якщо є крайня ситуація і нема технічної можливості, то зараз нормативно-правове регулювання дозволяє лікарям виписувати і паперові рецепти, окрім електронних, у таких ситуаціях. І чи є територіальні обмеження, де можна скористатися програмою? Так, власне, програма «Доступні ліки», вона передбачає безкоштовне відшкодування або частковою доплатою для низки препаратів, які, власне, гарантовані державою. Наприклад, це є по серцево-судинних захворюваннях, по інсультах, профілактика інфарктів, цукровий діабет тощо. Це є понад 400 лікарських препаратів, які відшкодовуються державою. За минулий рік таке відшкодування відбулося, було виписано більше 10 мільйонів рецептів і на суму 2,2
мільярди гривень. Тому програма діє на всій території України. Власне, якщо люди потребують такого лікування, вони мають звернутися до найближчого центру первинно-медико-санітарної допомоги або свого сімейного лікаря. Власне, лікар здійснює огляд, призначення, виписує рецепт, і з цим рецептом людина звертається до аптеки, яка долучена до програми «Доступні ліки», і отримує відшкодування. Це може бути як паперовий, так і електронний рецепт. Знаєте, що цікаво, ви відслідковуєте, тому що Україна цифрова, вона це вже бренд, як і незламність українська, бренд за кордоном. І чи вдається відслідкувати, от, наприклад, де, в яких регіонах частіше користаються проектами, які ви започатковуєте, де менше? Безперечно, у нас система автоматизована, у нас є публічні дашборди, так само не тільки ми, а й кожна людина може зайти на дашборди і подивитися, наприклад, в яких регіонах, скільки виписано рецептів чи електронних направлень, чи створено електронних медичних записів. А насправді в нас електронна система охорони здоров'я, це є одна з найбільших IT-систем як в Україні, так і серед багатьох інших країн Європи. І ми це насправді дуже пишаємося і далі продовжуємо розвивати цю систему. Наприклад, до неї вже за фактично 5 років її існування внесено більше 1 мільярда електронних медичних записів. Це є записи про візити пацієнтів, про прийоми, направлення, рецепти тощо. І в системі є вже 35 мільйонів пацієнтів, які мають декларацію своїм сімейним лікарем. Знаєте, я багато чую від своїх знайомих і читаю в соціальних мережах, що от вони нарікають за кордоном на медобслуговування і кажуть, що в Україні все прекрасно, просто порівняння, тому що там дуже довго і записи, і немає тих цифрового цього. Так, через гаджети ми не можемо там записатися. Що ще ви плануєте? І чи зв'язуються з вами, так як ми зараз дуже багато спілкуємося з нашими партнерами, європейцями і в Сполучених Штатах, чи зв'язуються з вами, цікавляться цим досвідом цих проєктів? Безперечно, досвідом цікавляться. Я вам скажу, що навіть наш досвід ставлять в приклад серед інших країн Європи, і це є дуже приємно. Але скажу, що ми і самостійно також проявляємо ініціативу. Зараз Україна долучилась до програми «Цифрова Європа» і до програми «Digital Europe Program», яка передбачає можливість використання певних електронних документів, в тому числі і в медичній сфері, у будь-якій точці Європи. Це фактично такий інтероперабельний обмін певними медичними документами і рішеннями. Також ми контактуємо з нашими колегами з Польщі, щоб в пілотному режимі запровадити обмін медичними даними між двома країнами. Тобто, наприклад, українці, які є в Польщі, завжди зможуть мати доступ до своєї електронної медичної картки. І навпаки, поляки, які перебувають в Україні, так само. Зараз ми працюємо з колегами над таким пілотним рішенням. Ну і безперечно, що також наступні кроки, які ми зараз пропрацьовуємо, це є ті, які здійснюються на вимогу часу. Наприклад, це є електронні рішення по реабілітації, тому що ми знаємо, що це зараз є надто актуальна тема. Це так само є рішення, які стосуються донорства крові, тому що це також вимога воєнного часу і актуальний проєкт.